Жовтня в місті Суча в Румунії відбулося спільне засідання депутатів обласної ради та радників сучасного повіту. Ну, у них так депутати, які мають такий статус і так у них по закону. Це так, як наші депутати. Сторони дійшли до такого домовленості, щоб в майбутньому ми могли спільно реалізувати 12 проєктів на 8 мільйонів гривень, євро. Також ми домовилися про те, що і румунська сторона, і наша, через службу автомобільних доріг, ми будемо ремонтувати, провести ремонтні роботи на дороги, які підходять до кордону, Шепіт, Руська, Ульма. Це додатковий такий проєкт, об'єкт, який не був включений до тих об'єктів, які ми раніше вели також розмову про те, що ми включили до загальних об'єктів. Ми також домовилися з румунською стороною розвивати наше відношення, співпрацю у напрямку охорони здоров'я, освіти, культури та ті питання, які можуть виникнути по ходу, ми завжди повинні оперативно зустрічатися і вирішити їх негайно. Важливо було, коли наша сторона і наші депутати під час розгляду питання піднімали, були дуже, скажімо, підготовлені і піднімали всі питання професійно, де румунська сторона також дала оцінку, високу оцінку нашим депутатам і тим доповідачам, які інформували по тих чи інших питаннях. Під час на порядок денного винесли 6 питань. Всі питання були прийняті одноголосно з поправками. Вважаю, що наш пріоритет і наше завдання ми повинні поставити на розвиток наших відношень, розвиток інфраструктури, економіку і покращення життя наших людей. Я розумію, що сьогодні дійсно непроста ситуація для України. Бюджет не має можливості сьогодні реалізувати всі ті потреби і ті всі завдання, які є сьогодні на території нашої області. Тому ми зобов'язані сьогодні шукати інші шляхи, використати всі наші можливості, можливо, і підключити дипломатію для того, щоб ми сьогодні залучили інвестиції в області. Так, як я сказав у минулому, сучасний повіт і сам голова сучасного повіту має величезний досвід в роботі залучення інвестицій в області. У минулому він був керівником також сучасного повіту. І в область або їхній сучасний повіт отримав 1 мільярд євро. За 83 проєкти. Будівництво об'їзної дороги Сучава, аеропорти, готелі, малі підприємства. По той інформації, яку ми отримували з часу, коли був тільки запущений аеропорт, збільшився туризм в області. Так само відчутно було, як готелі запрацювали. Ми домовилися, що по лінії культури, туризму ми розробимо спільний маршрут в майбутньому,
щоб ті самі туристи, які приїжджають до Румунії, могли пересікнути вільно кордон і побувати на Буковині. Ви знаєте, Буковина – такий гарний край, історичний край, де є що показати. І я впевнений, що коли ми створимо такі умови, до нас будуть приїжджати багато людей. Таким чином, це є надходження до бюджету, розвиток бізнесу і тому подібне. Хочу сказати, що в реконструкції аеропорту в Сучаві проєкт коштував 50 мільйонів. При проведенні аукціону ця ціна зменшена. Так само вважаємо, що ми також маємо можливості в майбутньому підключатися до цих проєктів і отримувати ті самі гранти європейські на реконструкцію аеропорту. На реконструкції фортеці у нас є дуже гарні споруди, які мають свою цінність. Є така можливість, щоб ми максимально все зробили для того, щоб на цих проєктах залучили європейські кошти. Вчора я повернувся з Закарпаття, де також брав участь у міжнародній конференції по залученню інвестицій і міг почути зі своїх колег, а саме навіть нашого земляка Геннадія Геннадійовича Москаля, про те, що сьогодні якраз той час, коли ми повинні залучити чим побільше інвестицій і використати ці можливості по грантах і по інших проєктах, які тільки можуть.